радянсько-російських ракет, які на озброєнні в Росії, окрім таких ракет, як Х-22, про які вже, певно, всі раніше почали забувати, а тут вони їх дістали з складів, так, і використовують. Окрім цих ракет, що ще із старого цього металобрухту радянського може російська армія використовувати? І чи є ще запас, куди рухатися от в хронології ще далі, які ще старіші ракети, які ще досі є в арсеналах на складах в Росії? Ну, це насправді дуже цікаве питання. Справа в тому, що, ну, якщо казати, наприклад, про ракети класу «Земля-Земля», то практично всі ракети середньої і малої дальності, які були до того, вони були ліквідовані за відповідним договором. Тобто там нічого не залишилося. А всі все-таки? Чи яку частину могли залишити в Росії? Ні, всі були залишені, всі були знищені. Це ракетний комплекс АК і це ракетний комплекс ПНР. Значить, їх нема вже. Це оперативний, так? Оперативно-тактичний ракетний комплекс АК. Там дальність 480 була. І відповідно ПНР там щось більше. Я не пам'ятаю вже точно. Значить, але це ще не середньої дальності. Ні, це малої дальності. Ну, ПНР, в принципі, середньою можна вважати. Там щось більше, там більше піти, там, здається, більше тисячі було. От, значить, тобто їх вже немає. Про них їх вже немає, про них можна забути. Про те, що було на озброєнні авіації, ну, до Х-22, до Х-55 у них, ну, була ракета Х-20 часів Карибської кризи, ну, це фактично МіГ-19, у якого замість кабіни пілота ядерна боєголовка, їх вже теж немає. Ну, просто вони не можуть стільки навіть зберігатися просто фізично. До того тільки бомби були. Значить, якщо казати про морське озброєння, значить, якісь там умовні терміти, наприклад? Чи? Ну, так, да, є терміти, є, значить, можливо, там всякі там раструби у них ще залишились. Ну, раструб – це взагалі протичовнова така ракета-торпеда. А всі 5000, які були на Москві і Крайсері, є ще носії в Чорному морі, окрім Крайсеру, які можуть запускати? Ні, носіїв вже немає. Значить, тобто все, що вони можуть, це жахнути з цього з Середземного моря, з Варяга і з Петра Великого. Але наскільки це сподобається такі організації, як НАТО? Це абсолютно не сподобається нікому, і я не впевнений, що там дальності вистачить у них, там вона теж не така вже надмірна, ну, тобто, таке. Ну, тобто, в Чорному морі більше немає. Там фактично, ну, мати ракету класу як П-1000 в Чорному морі – це нонсенс, бо у неї дальність більша, ніж розміри цього Чорного моря, в принципі. І там цілої длини просто немає. Це ракета, щоб топити авіаносці. Авіаносців в Чорному морі, в принципі, не може бути, ані політично за доктриною Монтрьо, ані, просто тактично вони там не потрібні нікому. Там достатньо аеродромів прибережних і не такі великі відстані, щоб виправдати наявність авіаносця. До речі, про ракету П-1000. І говорили багато про те, що можливо, там є така ймовірність, що частина з них були з ядерними боєголовками. Є якісь такі гарантовані дотичні докази, якісь непрямі, точніше, докази, які говорять, що дійсно частина з цих ракет могла бути з спеціальною, тобто ядерною бойовою частиною? Ну, вони дуже активно намагалися щось підняти з району затоплення Москви. Вони туди спочатку направляли якісь свої суда, потім вони направили туди комуну, значить, взагалі це судно таке рятувально для, скажімо так, постачання підводних човнів, воно ще 1915 року побудове, це найстарше судно, яке досі знаходиться на активній військовій службі, ну, тобто реально в море виходить. От, тобто, якщо б там нічого такого не було, або щось дуже секретне, там якась апаратура зв'язку, припустимо, або ядерні боєголовки, тобто ні за чим меншим вони б туди не лазили, скоріше за все.
Тобто зрозуміло, що там щось дуже важливе було. І навряд чи це було щось портативне, тому що якщо б це було щось маленьке, вони б це забрали з собою при евакуації. Бо вона ще деякий час залишалася на плаву і затонула дуже не одразу. Часу було досить забрати все, що треба звідти. А до речі, от про повертаючись до питання про формулу і про закономірність, а чи можна побачити закономірність не загалом про всю номенклатуру ракет, а про конкретні ракети, грубо кажучи, яка тенденція використання саме калібрів Х ракет класу і іскандерів? Да. Значить, на початку вони в основному лупили іскандерами з території Білорусі переважно, тому що це дозволяло уражати велику кількість цілей на території України. Калібри використовувалися більше як допоміжний якби засіб для добивати там по південним районам, туди, куди не долітали іскандери. А точність в кого більше? В якої ракети? Та однаково, в принципі. Там точність у них у всіх, вони ж не розкривають там дані. Я б не сказав, що вони дуже точні. Вони лупили по, здається, Франківському аеродрому, значить, вони влупили просто в газон ракетами, ефективність нульова, відповідно. Тобто витрачено там скількись, там 5 чи 6 ракет, ефективність нульова, значить. Тобто просто газон перепахали. Так, тож з іскандерами це зрозуміло і калібрами. А щодо інших типів ракет, яка закономірність? Да, значить, потім у них, коли почали закінчуватися ці іскандери, які вони запасли безпосередньо для операції, вони ж теж думали, що це на 3 дні, і відповідно вони не дуже багато там їх запасли, то вони почали активніше використовувати, почали використовувати крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників. Зрозуміло, що це був абсолютний експромт, тобто це не планувалося початково, тому що вони фактично злітали зі своїх базових аеродромів, там з Енгельса переважно, заходили спочатку в Чорне море, звідти пускали, поверталися, потім з Каспійського стали лупити. І відповідно, це стратегічна ракетна зброя, це те, що готувалося для війни зі Сполученими Штатами. Тобто для війни в Європі, це не трошки не та зброя. Ще дуже важливе питання, наскільки говорять теж в соцмережах, ефективно і чи доцільно використовувати росіянам ці стратегічні свої ракетоносці, враховуючи, що в них обмежений ресурс, для того, щоб запускати їх так часто і для використання ракет без ядерної боєголовки. Якщо вони враховувались, що вони мають вилетіти, запустити ракети з ядерною бойовою частиною, і, можливо, цього буде достатньо, щоб подолати ворога. Це питання цікаве. Насправді, розумієте, вони почали взагалі протикорабельними ракетами пуляти по наземним об'єктам, що взагалі повний нонсенс, зокрема своїми «Оніксами» відносно новими в результаті при потраплянні головки самонаведення вдалося відносно вцілілі дістати, і їх з великим задоволенням проаналізували західні фахівці. Враховуючи, що такі самі ракети фактично поставлялися на озброєння Індії, я думаю, що пакистанці теж заплатять купу грошей за цю інформацію. А можливо, свого часу і в Іран? А можливо, в будь-якому разі. Тобто логіка тут, на мій погляд, не на першому плані у них застосування цього. Ну і на